Много раз, дорогі браті і сестри, для нас постає питання, що робити, коли у нас свої проблеми, видимо проблеми других людей, а найбільше, коли видимо ліпшого, любимого друга, а він має проблеми із поведінкою, совершає, не хоче молитися, до церкви не йде. Ото може бути і для чоловіка жона уперта, не йде до церкви, наслухалася телевізора. Или наоборот, жона до церкви йде, чоловік упертий, мудрейший, наслухався всього світнього обмана. Як поступити? Що робити? Приходимо до храму, а там видимо, люди пишуть поминки. Що це за робота? Я молюся за себе. А можна ли молитися за друга? Можна ли молитися чоловіку за жону, жона за чоловіка? Сьогодні в Євангелії Господь указує нам одно чудесне діяння. Сама по собі ісцелення паралізованого – це чудо. Но сьогодні указує нам Господь, при яких умовах совершило це ісцелення. У 4 друзів їхній друг заболів, і його спаралізувало. І паралізований лежав вдома, безпомочний, неспособний був вже ні трудитися, ні другим допомагати. Так носили його на руках, паралізований. Коли почули, що Ісус ісцеляє паралізованих, то взяли його на такі самодільні носилки і понесли його до Ісуса. А по дорозі вони увиділи, що там, де Ісус у домі був, вже много народу. Не пройти, не обійти. Що робити? А вони так хочуть, щоб їх друг ісцелився. І от що вони приймають дерзке рішення. Вони вилізають на дом, а восточні дома не мають двоскатних криш, як у нас. На Востоці то були просто лише глинянки, а зверху були покладені такі дерев'яні перекладини, і то було замащено глиною. Так що вони зробили? Вилізли на дом, розібрали оті жердинки. Порахуймо, яку яму треба було пробрати, щоб 1,5-2 метрового чоловіка опустити у яму, навірно. 2 метри на метр мінімум. І оці 4 пробирають яму і виносять паралізованого на кришу і опускають перед Ісусом. Тепер іще представимо собі друге. Ісус сидить, проповідує людям, ісціляє, благословляє, вдруг видить, над головою починають пробирати кришу, навірно, порох, глина сипалася. Ведь Ісус міг казати, що ви там залізли, ану перестаньте. Но Ісус терпеливно чекає їхнього труда. А вони з вірою, любов'ю, з такими трудами, навірно, з сльозами, з молитвою, опустили паралізованого перед Ісусом і попросили ісцелення. Ісус не казав їм нічого, що ви в очередь не стали, чому не через двері, сказано в Євангелії, класичні слова, які треба записати собі в серце. Ісус, видя віру їх, тих 4, сказав паралізованому: чадо, отпущаються твої гріхи, за які ти став паралізований. Вставай, бери постіль і йди здоровий. Паралізований не мав своєї віри, мовчав. Принесли його, поклали його. Він був безпомочний. Но у нього було велике щастя. У нього були надійні друзі, котрі ходатайствували за нього і попросили Ісуса о ісцеленні. Причому то, що вони були по-настоящому віруючі і настоящі друзі цього чоловіка, свідчило про те, що паралізовано підняли на кришу, пробрали кришу і опустили перед Ісусом. Формула сьогоднішнього Євангелія проста. Кожен з нас може, маючи якогось друга, це жону, це дитину, це знакомого, це батька, це маму, це якогось колегу, друга, котрі суть паралізовані умом і серцем, котрі суть невіруючі або совершають якісь гріхи, і це буде п'янство, або вред, або доносительство, мають право по своїй вірі, по вірі у Бога, і по просьбі, котру запишемо на листочок, напишемо: «Помяни, Господи, оздравії заблудшого Івана, скорбящого Петра, упавшу в недух Марії», розписати: «Господи, помилуй їх». А та записочка попадає в алтар.
Перед самою літургією, чи в час літургії, один священник служить у престола, а другий один, і два, і навіть три стоять у жертвенника збоку, і за кожного ім'я читає той же самий текст. Вони мають за кожного чоловіка маленьку частинку з просфори хлібної і кажуть: помини, Господи, о здраві заблудшого, упавшого в недух. Після літургії ці частички переносяться на престол і опускаються в чашу. І на фінішові каже священник такі слова: опускайся частички, які символізують собою лічності, за кого молилися. Омий, Господи, гріхи усіх, за котрих ми молилися, за котрих поминали, кров'ю сучасною, молитвами усіх святих. І так фініш, іменно коли вже в кінці опускаються частички в чашу. Многі люди знають таке писати на проскомідію. Тобто та перша частина служби, яку священник совершає до начала літургії, або у самій службі з боку священника совершають проскомідія, по-гречески приготовлення. Буквально приносять паралізованих на жертвенник, потім того паралізованого несуть чашу і диско з частичками у великому вході, заносять у царські врата і ставить на престол, і там совершається літургія. Так происходить чудо. Бог спасає того невіруючого, слабого, безпомічного, паралізованого з 2 дипломами, но отсталого по вірі твоєї, по вірі друга. І якое благо має тот грішник, коли в нього друг надійний. Катастрофа, якщо друзі повідять: а Іван пропащий, вже лишаємо його. Нєт. Друзі, не лишать свого друга в біді. Но заблудив, но упав, но пішов не тим путем, щось наробив, або щось підставили його друга, та не кажуть: ну, суд посудив, та вже йому конець, і ми їм. Нєт. Зачастую чоловіка поставляють на пустому місці. Така катастрофа. Такого у древності не було. При самих страшних періодах нашої історії такого не було, що просто судили от так. Бо когось заказали, когось підставив, і суддя добре знає, що цей чоловік не винуватий, і йде проти совісті, проти закону, і приймає рішення. Що робити друзям? Согласитися з суддем? Да ні. Буде над суддем і над цими нами настоящий вічний суд Божий, на котрому такі судді будуть огнем палені. Одному із псалмів написано: будуть і згублені, уничтожі при камені скальному суді їх. У кожному народі суть такі. Ну, що нам, друзям, робити? Чоловіка посадили, він у тюрмі. Ні, тепер ж треба помагати йому, все зробити, не тільки адвоката глядати, бо адвокати теж нині продажні. З опита лічно маємо ужасно глядати поміч Божу. Ідемо до церкви, просимо: Господи, наш друг у біді, поможи нам. Упав, зв'язали його, захватили його. Господи, дай силу. По-перше, щоб він там держав себе по достоїнству, бо земний суд, який би не був строгий, все одно він временний. А ми готуємося до суда вічного. І якщо каже Євангеліє: на страшному суді праведник ледвеся спасе, то грішник, да й судді, то ті злочинці, що роблять злочини, кудася дінуть. По сліпоті своїй думають, що їх ніхто не накаже. І деколи думають, що вони такі мудрі, що прості ходять до церкви, Богуся молять, а вони зачастую поголовно люди, втративши віру. Деколи з нами кажуть: та не може бути, нині людей атеїстів почти не є. Ні. Написано в Євангелії апостола Павла, чітко звучить: іноді зло так побідить чоловіка, що бере в нього розум. А якщо чоловік поклониться власть грошам, багатству, уви, тут гарантовано безбожіє. По слову Христа, скорше верблюд залізе через вушко ігли, чим багатий зайде в Царство Божие. Так не ми це придумали. Христос так сказав. Коли до Ісуса прийшов багатий юноша, олігарх, і сказав: Господи, що я ще маю робити? Маленько даву на церкву, маленько даву на дитячий дом. Звісно, не казав Ісусові сість юноша, що: Господи, прости, я збагатів злодійством і обманом.
Ну от із украденого чуть-чуть даю. Ісус каже тому багатому юношеві олігархові, ти погинеш із своїм багатством. Ти добре робиш, маленько дав там, маленько дав, но то, що ти накрав, потягне тебе в пекло. Отдай то, що маєш, роздай нижчим і послідуй за мною. І будеш мати гарантію, що йдеш у Царство Боже очищений, тому що ти набрав, накрав, нахватав. Воно не зробить тебе щасливим. Ні один богач не є щасливий від украденого. Любий кусок хліба украдений застріває у горлі. Ні одно зло не остається безнаказано. Іноді вспоминаємо школи «Преступлення і наказання» Достоєвського. Там некий Раскольников, юноша, убиває бабку-ростовщицю. Вона дерзнула брати проценти за коли давала у долг гроші. Раскольников посчитав, що це нарушення, і убиває старушку. Пізніше він, звісно, порозумів, що він убійця. Да, бабка теж була грішниця, але він то стався тепер убійця, і він здається поліції. Но для нас, людей 21 віка, другое важно. Бабушка-ростовщиця давала по 7%. Що нині банки дають по 15, по 20%? Вот за що би треба карати банк. Вот за що би треба карати таких людей, котрі такі проценти накладують на людей. Господи, іноді думаєш, раніше не замічав ото, Раскольников, убійця, преступлення зроблено, прийшло наказання. Стоп, а за що бабку вбив? За 7% ростовщичества. Так не усі банки по 15, по 20, по 30% беруть із людей. Вот те злочини. Тому мір наповнений зла. Ну, а в тому злі ми живемо. Що робити? Ми не виживемо, якщо не будемо підтримувати один другого. 4 друзів принесли паралізованого і спасли. Ми можемо деколи один принести до церкви 4 паралізованих, записати його на листочок. І нам вони навредили, вот ці друзі наші. Но це наші друзі. Ми їм мусимо простити, з любов'ю простити, але ще, щоб і Бог простив, бо після Божого ісцілення происходить, що чоловік стає на ноги. Господь сказав паралізованому, видя віру їх, ту віру слезну, благословенну, сказав безчувственному, чадо, отпущаються твої гріхи, котрі зробили тебе паралізованим. Оставай і йди, бери постіль свою і йди. Господи, благослови наших людей, щоб і ми, коли маємо паралізацію в якомусь гріхові, що нас такий гріх притисне до землі, і ми ляжемо на ту постіль безчувственності і бездарності, безвідповідальності. Господи, поможи нам, щоб і ми самі мали силу покаятися, а кить ні, щоб знайшлися наші друзі, котрі би теж молилися за нас, щоб нас понесли до Ісуса на жертвенник і на престол, щоб там произошло Боже благословення і прощення гріхов, і послідуючи за тим ісцелення. Бо так поступаючи, і самі будемо себе сокотити у святості, в чистоті і в здоров'ю духовному. Держася друзів своїх, не май 100 рублів, а май 100 друзів, казали у старі часи. А в вічності разом з святими, з нашими первейшими друзями Божіми, бо наші святі – то друзі Божі, котрим ми молимося, уєдно з ними, з добрими друзями, зможемо наслідувати Царство Божє. Амінь.